Ну, я до первого края дойду. Ну, я тихо дойду, да? Ну, да, я сам. Да что и я с тобой могу. Я... Игорь, ладно, у вас точно. Все, давай. Пусть так посидит. Да, пусть сидит. Положи. Адаптур. Да. Вот это их привезли. Это та машина, которая закурила. Ну, не только. Как тебя зовут? Алиса. Что ты хочешь сказать? Хочу, чтобы меня покурили. А где ты сейчас находишься? Где? Тебе здесь нравится? Хочу домой тебе. А кому ты хочешь передать привет? Бабушке Свете. И тату, мы есть полк Азоврук. На разе находится в Мариуполе, на Азовстали. Стоит на варте Мариуполя, та всієї України. Тому ми, діти військовослужбових, закликаємо усю світову спільноту допомогти звільнити мого тата та його побратимів. Від початку війни мама більше не усміхається. Вона постійно плаче, бо переживає за тату. Я прошу весь мир, пожалуйста, спасіть моєго любимого дядю Олешку і його друзів з Азовсталі. Мы очень хотим, чтобы они вернулись в нашу любимую страну Украину. Шановний президент Туреччини, пане Ердоган, допоможіть, будь ласка, врятувати мого тата та його побратимів з Азовсталі. З ним що станеться, я не пробачу. Спасіть моєму папу, спасіть Маріуполь, спасіть всіх, папу, пожалуйста. Все, кто имеет власть и возможность, призываю вас дать гарантии для безопасной эвакуации всех людей с Азовстали. Это борьба с захисники Мариуполя. Я очень прошу, не бросайте их там. Будь ласка, врятуйте нашого тата та його побратимів. Послухайте нас, дітей, допоможіть самі. Мрія кожної дитини, щоб рідні повернулися до нас. Слава Україні! Не залишайте ось таких діточок без батьків. Доця, скажи, про що ми Боженьку просимо? Пуху, спасі, папочко. Кожного дня ми благаємо, врятуйте, Господи, врятуй нашого таточку, ось ця маленька дитина. Почуйте нас, будь ласка.